Вітання усім глядачам. Ви дивитесь «Вечір п'ятниці» на 12-му каналі. Мене звати Алла Доманська. І сьогодні у нас «Вечір п'ятниці» експериментальний. Вперше за час існування передачі ми запропонували нашим гостям самим обрати тему, яку вони хочуть обговорити, і попроситися до нас у ефір. Отже, я не впевнена, про що ми сьогодні будемо говорити, тільки якісь натяки дали наші гості мені про тему нашої розмови. Я вам відразу їх представлю. Отже, вітайте у студії Тарас Тимчук і Михайло Войтович, практикуючі антропологи. Отже, з цього я відразу і хотіла би почати. З інтригуючої такої назви вашої діяльності, практикуючі антропологи. Можливо, вона не інтригуюча для вас, бо ви цим займаєтеся, але, тим не менше, ну, для мене, для людини з такого більш звичайного світу, ну, чомусь практика і антропологія не звучать мені разом, і мені складно уявити, як це поєднується. Розкажіть, будь ласка, про те, як бути практикуючим антропологом, чим займається практикуючий антрополог. Хто почне? В тебе борода. Я більше схожий на антрополога. На Сапольський, який справжній антрополог. Давайте ви, Михайло, ви про антрополога, а ви про практикуючого. Ну, насправді, чому практикуючий, чому антрополог? Це в нас довга історія, пов'язана з нашою спеціальністю. Власне, ми закінчили спеціальність, яка пов'язана, чи десь, скажімо так, як це зараз модно, це гібридна спеціальність, десь на стику культурної антропології і масових комунікацій. Тому, скажімо, ми вивчали процеси, там, як живе суспільство, як воно розвивається, як його досліджувати. Але спочатку завжди через призму фундаментального розуміння, взагалі, що таке людина, як це воно, ця людина, працює, що нею мотивує. От недаремно Тарас згадав про Роберта Сапольські, це один з, там, мабуть, з найвідоміших зараз нейробіологів, який, на праці якого ми теж опираємось в своїй діяльності. От, тобто важливо розуміти, чому людина робить щось саме зараз, що її до цього підвело, що трапилось за секунду до того, як вона щось зробила, що трапилось за місяць до того, що вона зробила. Тому що, ну, нічого не відбувається просто так, в цьому є логічне пояснення. От, і, власне, так як ми займаємось виробництвом продуктів, які в тій чи іншій мірі змінюють поведінку людей, ми для того, щоб робити правильні речі, маємо розуміти, як людина функціонує. Для цього нам потрібна антропологія. А практикую? Ну, це щоденна робота з самим собою і з іншими. Погляд на людей, як на все-таки якийсь елемент дослідження. Щоб навіть так, от людина щось робить, а чого вона так робить? От, давай поцікавлюся. Тому, якби, ми в своїй роботі і розробляємо інструменти, які допомагають нам краще розуміти людей. Бо я, наприклад, от теж задумався недавно. От нас там вчать, там, щось багато чого в школі, а потім ми стикаємося з реальним світом, з людьми, і мало хто нам розповідає, як взагалі влаштовані люди, що це взагалі за організми такі. І, ну, там, біологічно, то ми там багато чого розуміємо. А як вони рішення приймають, чого так, це якось не дуже там нам розказують. І доводиться вивчати це в процесі якогось життя. Ось, і в процесі практикування, бо по-іншому вивчити людину неможливо. Ну, так само і взаємодія, правда, один з одним. І якось, можливо, ти вдома звик взаємодіяти зі своїми близькими по одному, приходиш там перший раз у перший клас, а там вже якісь інші ситуації трапляються. Добре. Теж входить в сферу вашого вивчення. Абсолютно. То немає значення, де людина, ну, там, чи в яких умовах. Завжди нею керують певні біохімічні фактори, звички, вони напрацьовуються там щось роками, щось з'являється як данина моді, щось є впливом когось збоку. Ну, от всі ці речі, вони насправді, ну, немає нічого такого дивного чи містичного. Все досліджується, і насправді це дуже цікаво. Бо одна з концепцій, чи, скажімо, одна з ідеологічних підвалин функціонування нашої компанії, все, що ми робимо і продукуємо, ми спочатку тестуємо на собі. От, бо, власне, це теж частина практики антропологічної, відчути, як воно от в себе працює. Працює, значить, можна тоді радити. Не працює, ну, нащо ми щось радити, те, що не працює. Цікаво. Добре, я ще
трошечки одне питання по антропології і поїдемо далі. Перейдемо до тієї теми, яку ви запропонували нам сьогодні говорити. От ви говорите, що досліджуєте людей. Чи розділяєте ви в своєму житті якось людей, яких ви досліджуєте? Ну, мається на увазі ситуація, я зараз досліджую, а зараз не досліджую. Це просто мені цікаво, бо я так само в цій студії з психологами спілкувалася. І, знаєте, перший завжди страх з психологами спілкуватися, що вони тебе вже аналізують. От ви зараз досліджуєте? Ну, я ж вас перед ефіром питав. Там. Питали? Так. Ну, це таке вже, бачите, це на рівні професійної деформації вже, знаєш, де там ти досліджуєш, де ти просто... Але складна межа. Заважає це якось? Колись заважало. В старі часи, коли був молодшим. А з віком розумієш, що нащо від цього втікати? Ну, так воно вже є. Що ж тут? Змиряєшся з цим процесом. Раніше в мене було таке відчуття, що ніби я підглядаю. Якось трохи ніяково. От. Але потім... Ну, все одно ж, люди ж себе не контролюють постійно, і я себе не контролюю постійно. То нащо це видумувати якісь собі додаткові перешкоди в житті? От. Це вже на рівні десь такого фону. Є коли спеціальні дослідження, а так все одно воно... Є цей, звичайно, такий професійний псевдонауковий скепсис, що типу, це... Знаємо, що ти насправді собі думаєш, говориш одне, а там будеш робити третє. От. Але це вже скоріше так. На фоні. Головне, що перестаєш розчаровуватися в людях. Бо не розчаровуєшся. Так. Ну. А це дуже хороша навичка, напевно. Не розчаровуватись, бо не зачаровуватися. Ну, бо насправді часто... Тривожності менше в житті, менше хвилюєшся. Взагалі дуже важко розхвилювати якось. Ну, бо коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки, то ти не можеш хвилюватися, бо знаєш причину, чому так щось відбувається. Але ж деколи не контролюєш це хвилювання. Не контролюєш. Ну, я, наприклад, щоб справитися з хвилюванням чи там з якимось стресом, думаю собі завжди так, чи це буде в мене тривалий стрес і треба щось з цим робити, бо тривалий стрес, він шкідливий для здоров'я. А якщо це короткотерміновий стрес, і я розумію, що це зараз спалахне і погасне, то нормально, тому що короткострокові стреси, вони корисні для здоров'я. От і все. Класно. Захотілося стати практикуючим антропологом. Ніколи не пізно. Є книжка, яку треба точно кожному прочитати. Це «Чому зебри не хворіють на виразку шлунка». Це якраз Роберта Сапольський про роль стресу в житті людини. Там, наскільки це серйозно, недооцінено. І там дуже багато різних деталей. Все, що описується, воно базується або на якихось дослідженнях, бо там є різні думки, і принаймні можна багато чого такого дізнатися нового, сучасного про людину, і що виявляється, досліджень, хоч багато вже було проведено, все рівно ми ще як самі для себе мало досліджені. Як і багато чого у світі, зрештою. Так, бо чим більше читаєш книжок, тим більше розумієш, що нічого не розумієш і не знаєш, правда? А здавалося б, мало бути навпаки. Отже, ви запропонували сьогодні порозмовляти про 54 професії 21 століття. Зізнаюся, коли я вперше прочитала це речення, я подумала, що, можливо, це якесь соціологічне дослідження, яке визначило ці 54 професії, про які варто поговорити. Але потім, коли ми вже трошечки більше поспілкувалися, трошечки я там погуглила, пофейсбучила, то зрозуміла, що це йдеться про гру. І, зрештою, ваша антропологія практична виливається в створення ігор. Так, я розумію. Ну, власне, наша компанія один з ключових напрямків – це, власне, розробка освітніх симуляційних ігор, які допомагають людям навчатися. Ну, що значить навчатися? Навчатися, в нашому розумінні, це означає змінювати свою поведінку. Тобто людина, яка щось навчилася, це людина, яка щось почала робити по-новому, щось почала робити, що раніше не робила, або щось перестала робити. Бо коли там ходив на тренінги, і після тренінгів живеш так, як і жив раніше, ну то, значить, не навчився. От. Тому ми вважаємо, що навчання – це зміна поведінки. Ну, принаймні, в дорослому віці точно. От. І ми зацікавились цим питанням ще вже років 6 тому виходить. Так. Тому що ми займалися так званою громадською діяльністю, пробували якісь там проекти реалізовувати, розвиток громад, децентралізація тоді почалась. От. І ми зрозуміли, що це, по-перше, це дуже нудно. По-друге, дуже важко швидко показати комплекс всієї проблематики, і тим більше тими методами, проти яких ми зрозуміли, що вони нам
по духу не підходять. Ну, ці тренінги, такі класичні оці такі. Лекції, семінари. Лекції, семінари, так. Ми зрозуміли, ну, ми на собі відчули, зрозуміли, що це не працює. Вона не працює на зміну поведінки і повернулися до обличчям до ігр. От. А симуляційні ігри, вони так працюють, що людина не фіксує різниці між своїм життєвим досвідом і досвідом ігровим. І, відповідно, здобутий в грі досвід, вона пам'ятає як свій життєвий досвід. І, відповідно, далі поведінка змінюється. Ось. Бо тільки через, тому що, ну, хто вчив, там, хто закінчив педагогічні вузи, той знає так звану перевернуту піраміду навчання. О, там, прочитавши книжку, засвоюється там 10% нової інформації, а от діяльність або симуляція діяльності дозволяє запам'ятати там 90% нової інформації. Тому симуляційні ігри – це, по суті, імітація діяльності, і наш мозок так влаштований, що він не розрізняє, що це була ігровий досвід, чи справді в житті. Тому симуляція ігрів... Тобі поправка, він не розрізняє, коли це от за столом, але розрізняє, коли це за екраном. Так, до речі, як це не дивно. Ага, але ну, бо я якраз для мене це було цікаве питання, бо я, наприклад, не дуже граю ігри різні, і тим більше, а зараз дуже популярні. Є ж і психологічні тренінги у формі гри. І ну, зрештою, ця ваша гра, я почитала дуже серйозно, ну, дуже серйозна штука, і мені стало цікаво. Але тим не менше, я себе ловлю на думці, що ну можливо, я прийду грати і буду сприймати це як гру, тобто я не буду настільки серйозна, як якби це ситуація, яка відбувалася в житті. Ну, я просто чомусь раніше. 15 хвилин, скоріш за все, так і буде. Ага. Але потім найскептичніші. У мене був колись ну, ігрова сесія для менеджменту однієї компанії, і один з учасників він демонстративно сів спиною до столу. О, тому що він вважав, що це їх топ-менеджер заставив займатися якоюсь ребітньою, ну, що це діти цим займаються. Через півгодини він вже там стрибав, махав руками, розказував, що кому треба робити. Ну, гра вона затягує, тому що вона створює віртуальний смисловий простір, який простий, насправді спрощений, тому що ясно, що гра в коробочці – це ну, спрощена модель ну, якоїсь ситуації чи сфери. От. І був такий, в підсумку був чи не найактивнішим гравцем. Тому але, воно затягує. Слухай, але ми стикнулися з тим, що справді в нашому суспільстві є якась, ніби це соромно грати в ігри. Особливо для дорослих, це типу, ну я не граю, але насправді кожен десь в якусь гру колись грав, любив, там все таке, але карти це в школі це... А, відбирає, ну карти ж в школі відбирають в дітей. Так, так, так. І потім ми з'ясували, що це в Радянському Союзі було це заборонено, бо це ж азарт. Там, якщо з картами говорити, то є багато різних, там і одного боку азарт, з іншого боку. Так, але є стереотипне ставлення. Релігійні упередження теж бувають. Ні, так можна і в шахмати азартно грати. Я да, бачу, здається, ну погоді там билися дошками з-під шахмат. Суть в тому, що оскільки в нас... Ми дослідили, по-перше, через ігри, що 90% людей не вміють читати. Читати. Значення читати. Читати – це означає сприймати короткі тексти як інструкцію до виконання до дій. Тобто сприймати те, що написано, точно. А не так, як хочеться так, сприймати. Так. Угу. Тому я не дивуюсь, коли там, я бачу там, турнікет, там написано, він не працює. Я читаю, він не працює, я розумію, що я йду до другого турнікету, який працює, але людина, яка йде, він не працює, вона приходить, жетон вставляє, він перевіряється, працює, вона його не читає, тобто у нас інструкції не щитуються, не це. Але ми дослідили через ігри, бо на кожній карточці написана інструкція, яку треба прочитати. Люди читають не спочатку, з середини, про себе. Кажуть, читайте вголос. Не до кінця. Мовчать. Пропускають слова. Так, так, так. Тобто 90% людей не вміють читати. Це ми з'ясували от через гру, як, ну, розумієте, серія там виходить таких багато таких досліджень, так, ігрових. Ось там. Але ставлення справді скептичне, але через там, от завдяки цьому ігровому досвіду, воно змінюється. Ось. І тому, коли в нас є німецькі партнери, з якими ми працюємо, у них там виявляється в школі, там, особливо в старшій школі, там більше половини дисциплін, вони засвоюються через ігрові симуляції, ігри. Uh-huh. Тому що ігри наближені до життя краще закріплюють навички поведінки в дорослому житті, ніж там читання текстів, якихось читання, переказування текстів. От. Тому що це діяльнісна така штука. От, і краще мозок, все тіло запам'ятовує краще, і людина краще поводиться в дорослому житті.
Ось. Випадок був у мене зі мною в Луцьку, про читання якраз, я його люблю повторювати. Це було на автовокзалі, черга до двох кас, а є ще дві каси, міжнародні. І до них нема жодної людини не стоїть. А тут великі черги по квитки. Великими буквами, білим на синьому написано, що міжнародні каси теж продають квитки на внутрішні рейси. Так. Я прочитав, підійшов, купив квиток. Всі так, ну, всі стоять, так ніхто і не рухнувся, і от все. Тобто читання, воно допомагає в житті. Ну, от, але читання інструкцій ігрових теж допомагає тренувати цю навичку. Добре, давайте розпочнемо. Ви сьогодні принесли дві ігри. Одна з них – це прототип, інша, яка вже працює скільки років? П'ять. Наскільки я розумію, п'ять буде. Так, буде ці вже є? В цій грі 5 років, це вже третє видання, вийшло кілька місяців тому. Ось, ну, про неї вже багато сказано і розказано. Ну, давайте ми трошечки зупинимося, бо я переконана все одно, що не дуже багато глядачів. Ну, от я, наприклад, чула, напевно, цей вислів «світ громад» в контексті своєї вже депутатської діяльності. Є ймовірність, що я асоціювала це з якоюсь громадською організацією і, можливо, яка працює з, там, з приєднаними громадами, там, в контексті створення ОТГ і тої ж децентралізації. Ось, але, ну, насправді не заглиблювалась настільки, щоб розуміти, що це гра, і я почитала сьогодні, і насправді мені, ну, дуже стало цікаво. Тому, будь ласка, якщо можна, коротко розповіть. Коротко, це симулятор невеличкої громади. Люди сідають за столом, там до 6 учасників, вони обирають собі мера, ось, обирають стратегію, і їхня задача за певну кількість раундів, кожен раунд – це електоральний цикл, умовно. Ось, досягти бажаного результату. Тобто ми отримали громаду там в депресивному стані, треба там за 30 років ігрових умовних довести її до красивого якогось стану, до привабливого. Це 40 повноважень мера в цій грі, 30 років? Ні, це одна ітерація. А щоб досягти, треба там 5-6 електоральних каденцій. Там. Це ще ж треба переобратися? Так, точно. Вибори є, це дуже весело буває. Буває, що вибори мера тривають довше, ніж потім сама гра. Ого. Ну, це ж, особливо, якщо це грати з громадськими активістами. Там найбуремніші баталії. Ось. І люди, в чому суть гри? Це кооперативна стратегія, якщо брати по жанру. Тобто всі гравці грають проти умов гри. От, відповідно, потрібно встигнути навчитись домовлятись і співпрацювати, виходячи з того, що ресурси обмежені, а хотілок багато, і треба досягти якогось бажаного результату. Ну, не бажаного, а визначеного в стратегії, в сценарії, в обраному сценарії. От, і тут починає вилазити, що не вмієм домовлятися, не вмієм визначати пріоритети. Забули про стратегію. Додумають. Додумали. Або там, найчастіше це забули. Типу, так, що нам ще робити? Давайте ще лікарню побудуємо. Ну, давайте. І там закінчується, там гра закінчується. А що це нам треба було зробити по стратегії? То-то, о, вже й не встигаємо. Угу. От. І вона, ну, головне, вона вчить дорослих людей починати чути один одного і співпрацювати. Це те, чого, на жаль, те, що ми подосліджували, те, що відбиває сучасна школа, це не тільки проблема України, це глобальна проблема. Якщо там читати дослідження, така стандартна, класична школа, вона відбиває цю творчість і прагнення до кооперації. От тому що дітям що говорять там? Не списуй, там, не підказуй. От. А не підказуй, це значить не допомагай, не співпрацюй. Дуже мало є колективних форматів в сучасній школі. Ну, зараз, на щастя, це, ну, трохи змінюється. Ну, оцінку ти виходиш до дошки отримувати сам собі. Точно. От. І, ну, і воно якби, от, і, а це природнє бажання, ну, співпрацювати. Воно в нас, воно в дітей є, це зразу видно. Там в пісочниці видно, як вони співпрацюють. Так, але гра, в принципі, розроблялася для депутатів, щоб вони дуже швидко грали з депутатами. Так, але щоб вони ж дуже швидко могли навчитися, ну, взагалі розуміти, ну, чим вони мають займатися там на наступних 4 роки. Якось працював, в мене був дослідницький проект, якраз по оцінці великої кількості навчальних програм для місцевих депутатів. І там мені розповідали, це, власне, це міжнародна організація, яка це замовляла, це дослідження, оцінку цих програм. Вони кажуть, що, от дивіться, є депутат, 4 роки він вже відпрацював, а він потім питає, а чим має займатися депутат?
як це от воно, от що це, от як це от громадою от це займатися. Ну і на другий тренер він пробує, тобто у нього перша каденція це така тестова. От, і потратив, а фактично 4 роки пройшло. От, це і виходить, що ну, типу, 4 роки це багато, 5 років багато. Як пришвидшити процес навчання? От, і в принципі, з самого початку це задумувався, як спосіб дуже швидко пояснити, як взагалі все це влаштовано, чим він має займатися, і як швидко оці принципи зрозуміти. Що якби гроші в громаді з'являються, що як там. Вони не нізвідки. Да, ну, це є там так. Бізнес, генерує податки, все. Угу. От, і потім що ми ще з'ясували? Що люди, в принципі, не розуміють різниці між витратами і податками. Для них це один котел. Воно кудись іде. А то, що одне йде, і от воно тут має якось на тебе працювати, це складновато. Тому, в принципі, якби я для себе таку місію нашої фірми бачу в тому, що ми беремо якийсь шматок реальності, складний, розкладаємо на шматочки, упаковуємо якусь дуже зрозумілу форму, як через цю форму і гру. Да? Можна дуже швидко навчитися цією реальністю користуватися. В конкретному випадку люди жили якби, в громадах, як в умовах феодального, не так, кріпосного ладу. Бо не було повноважень, не було ресурсів, все десь там з Києва кудись там присилалося. І ясне діло, що атрофувалися навички самоврятування. І, от, і навіть коли ця реформа пішла, децентралізація, ну, якби... Це ж не означає, що люди автоматично зможуть врятувати на місці. Так? І відповідно, ну, зараз дехто багато треба, закидає, треба відновити. Що непрофесійні ради. Ну, не так, але сенс в тому, що все рівно ці м'язи треба наростити, треба зрозуміти ці принципи, що воно все якось зв'язано, що є якась економіка, є якісь людські ресурси, капітал. Там, да? Вони між собою міста конкурують, там, громади конкурують, за, особливо зараз за людей, за бізнеси, які там реєструються, там, оце все розбудовують, інфраструктури. І хотів б це якось показати в такій формі. Тобто багато ну, справді користувачів цього інструменту, вони для них це як інсайт, такий, о, виявляється, треба бізнес розвивати. Бізнесу треба побільше, щоб податки платили тут. Робочі місця. Да. А потім каже, окей, бізнес. А де людські ресурси ви візьмете? Де от бізнес? Ми, от компанія створюється, а хто там працювати буде? Які, ну, як? Де освічені люди? То відповідно, хоч якесь ПТУ нам відкрити. У вас є інфраструктура, яка дозволяє людям дуже швидко навчатися, опановувати нові навички, які потрібні саме цьому підприємству? А це підприємство, умовно кажучи, вже бачить себе в 22-му столітті, там, технологізація, там, роботизація, все. От, є такі люди? І тут такий, а коли маєш справу з особливо з мерами, які кажуть, нам потрібні інвестиції, кажу, у що? Як помножиться одна гривня в що у вашій громаді? Нам вже потрібні інвестиції. От. І от просто після гри, якби ці речі очевидні, які зазвичай люди говорять на навчаннях, вони стають, вони починають люди самі якби ними говорити цими принципами вже якби на основі власного досвіду такого здобутого. І тому, оскільки ми зараз багато там школами працюємо там з різними молодіжними там організаціями, молодіжними центрами, то є шанс, що є з'являться люди, такий цілий пласт, які прийдуть, і для них ну ці речі не будуть новими, вони будуть знати, що вони будуть очевидними. Очевидними, і менше буде цього популізму такого, особливо, що стосується якраз фінансів. Ось, тому якби, ну, це розглядаємо як спосіб такого імпакт-інвестування. Ось. А друга колода, це от, друга гра, це якраз про різні варіанти, як, куди громади і люди можуть дивитися, там, куди рухається світ. А це лише прототип, вона буде трошки по-іншому виглядати. Насправді це звичайна покерна колода звичайних карт. От, але не зовсім. Історія теж така, ну, непроста, як і в нас ніколи нічого простого не виходить. Ось, спочатку ми хотіли просто випустити сувенірну колоду карт. Але це нудно. От, потім ми вирішили, що це мають бути карти зі смислом. Ну, щоб на кожну, щоб не просто там, от, надоїло грати в дурня, можна щось почитати. А потім вирішили, що підемо далі, і ми колоду карт зв'язали з онлайн-курсом, який розміщений на нашій платформі «Світ громад» в інтернеті. От, і от кожна карта, перша, скоріше за все, це буде багатотематичні випуски різних, це от перший випуск карти зі смислом. Можна грати в преферанс, а можна от дослідити 54 професії 21 століття. Що це за професії? Насправді це, я полазив по інтернету, перечитав все, що загуглив по словосполученню професії майбутнього, назбирав щось більше 110 професій, ось, і вибрав 54, які, на мій погляд, виглядали найбільш
ну, цікавими і найбільш, можливо, релевантними для, ну, для України і взагалі. Mm-hmm. От. І кожна карта – це ще одна професія. На кожній карті є QR-кодик, можна перейти на домашнє завдання, яке входить в онлайн-курс, виконати його і зрозуміти глибше, що це за професія. Ну, хто пройде всі 54 завдання, отримає навіть там сертифікат. Можна так, погадати. Я про це почитала якраз у вас на сторінці. Погадати. Наприклад, хтось вигорів, хоче змінити роботу, можна навіть погадати, що би вам, наприклад, посміхнулась, куди, яка професія. Менеджер крос-культурної взаємодії. О, бачите? Мені здається, знаєте, з вашою спеціальністю десь туди. Так, це свіжа для мене діяльність. Я отрималася цього року. Так. Ну, але будемо вірити, що гадання воно показує. Чому це? Але це насправді це якраз дуже актуальна професія, часто що багато компаній глобальних стикається з тим, що оскільки в них працівники зараз розкидані по всьому переважно світу, і є збитки через ці моменти непорозуміння, які виникають через культурний код, культурний фактор. Угу. Ось тому має бути хтось, хто якби ці згладжує, значить, моменти і знижує витрати. Розуміє, так що якісь речі припустимі для одних людей в одній країні, але неприпустимі категорично для людей. Ні, в іншій країні. Тому що це навіть не те, що припустимі, суть тому, як побудувати ефективну взаємодію дуже різних людей, в принципі, от заради цілей дуже конкретної компанії. Точно. Тобто це ще ж в одному якомусь середовищі. А додаємо сюди там проблему міграції, біженців. І це, ну, досить така виходить, є чим зайнятися. Але є ще один момент. Ми так думаємо, що це мова йде про якісь етнічні групи, там, угу. А є ще момент, що є люди, які застрягли, мовно кажучи, в 17 столітті, є в 19 столітті, ну, ментально. Угу. Є хто живе вже в 22-му, як я вже казав. От, а є хтось, хто ще недорозвалено в Радянському Союзі живе. Це теж, можна сказати, їх вважати представниками різних культурних епох. Так. А якщо вони разом працюють в якомусь просторі, мають взаємодіяти, то хтось має побудувати цей формат. Ну, насправді дуже цікаво. Мені б вже хотілося. Перспективна. Можете ще щось хотіти? Ну, давайте ще погадаємо. Так, спеціаліст з IT та she-етики. Штучні інтелекти. Штучні інтелекти. О, теж дуже цікаво. Якраз недавно четверта матриця вийшла, все воно якраз про це. І фільм цей «Штучний інтелект» 2000 року про хлопчика, який... Та. Угу. Ну, але про ці речі ми, в принципі, зараз IT, напевно, ну, тільки лінивий не вживає, як в будь-якому значенні, правда? Ну, тому що десь там айтішники, це для IT, професії для IT, розваги для IT, ну, дуже багато зараз. А що це значить? IT-етика. Та, але бачите, наскільки я знаю, в Європейському Союзі, можливо, вже прийнято, але точно обговорюється кодекс, етичний кодекс поводження з роботами з наділеними елементами штучного інтелекту. Угу. Ну, так, це просто, я розумію, що тут багато, напевно, є професій, які, ну, з якими, напевно, ну, більшість, можливо, навіть мешканців Луцька просто ще не стикалися, чисто навіть прочитати. Для цього це ж, ну, так, з'явилося. Але насправді це дуже цікаво, мені здається, теж, що, ну, дослідити, знати, ну, просто навіть розуміти, можливо, навіть з'являється якесь розуміння інше, куди рухається світ, правда? Бачите, ну, мене кілька років тому вразило дослідження, це стаття була, де було написано, що там 90 тисяч заяв абітурієнти подали на факультети юридичні і 90 тисяч на філологічні, ну і там далі поспадаючі. Ну, тобто це майбутнє 180 тисяч безробітних, тому що, ну, їх стільки не треба. Тому що, ну, в економіці стільки нема стільки місця для юристів і для економістів. І в той же час на математичну статистику подало всього 200 заяв. От. А це те, що стосується сучасних технологій, IT, там, моделювання якихось складних комп'ютерних систем. Тобто виходить, що нам як суспільству, от те, що говорить Тарас, ми хочете інвестиції в технологічні фірми, ну, підприємства, хочете, щоб тут роботів робили, так а хто їх буде робити? От. Ну, так ми оце... А де математики, а де інженери, де їх брати, якщо половина всіх абітурієнтів – юристи, а друга половина – філолога? Але є ще один момент. Пандемія, по суті, відкрила ринок праці глобальний. О. І, відповідно, ви кажете, в Луцьку, може, не знаю, але в Луцьку людина може зацікавитись цією спеціальністю. Звісно. Тому я кажу, що працювати на якійсь компанії, де хед-офіси десь там знаходяться. Що знаде, а тут вона сидить і Урбан там
якийсь там дослідник. От, і досліджує міста десь так там. Так от ви говорите про велику кількість абітурієнтів на, ймовірно, незатребуваних там професіях. А просто мені здається, ви вже просто згадували про це, школа, яка нам не дає розуміння, де ми можемо ті знання, які отримуємо на тих же ж уроках, там, ну, біології, навіть математики і хімії, в перспективі реалізувати. Тому що, ну, зараз теж часто стикаємося, правда, піде дитина в школу, перші там четверті класи ще більш-менш, піде в п'яті, шості, сьомі, починається фізика, хімія, батьки починають в різних чатах батьківських писати, на що ми це вчимо, де нам це в житті знадобиться, правда? І тоді виходить, що дитина закінчує школу і поступає на юриста, бо це престижна професія в чиїсь уяві стереотипній, правда? Ну, якось це, напевно, теж потрібно змінювати. Ну, бачите, воно все впливає від горизонту планування в межах всієї країни. Mm-hmm. Ну, якщо ми говоримо хоча б, ну, зараз ми живемо в глобальному світі, але якщо ми говоримо про Україну, тому що треба ж розуміти, що ті люди, діти, які зараз йдуть в перший клас, треба розуміти, а де вони будуть працювати через 15 років. Тобто це там 11 років школи, ще там 3-4 роки вузу, коли там на третьому курсі вже починають працювати. От. Які тоді будуть професії? Тому що зараз, віддаючи дитину в перший клас, було би непогано розуміти, хоча б уявляти, а що буде потім? От. Тому що навіть, ну, і юриспруденція зміниться, і філологія зміниться, вона, ну, тому що гаджети, можливо, треба йти не на філологію, хто хоче мовами займатися, а, наприклад, на лінгвістику, щоб забезпечувати автоматизовані системи мовними інструментами. Але з іншої сторони, є освітній процес, в якому дуже багато зацікавлених сторін. Там є вчителі, є учні, є батьки. У батьків є якісь, ну, швидше все, що у них дуже мало часу, щоб щось вивчати. Тому оце питання, де йому пригодиться, або як він буде це використовувати, це не дуже коректне питання, тому що світ такий. Ні, просто правильно, так. Тому що аж звідки воно з'являється? Тому що так мислить дорослий, який ходить на роботу. В Німеччині подобається їхня концепція взагалі цієї освіти шкільної, вона полягає, таке довге слово, як завжди, в німецькій мові, яке означає приблизно так, що дитина має вміти закінчити школу в такому стані, щоб вона могла дати раду сама собі за будь-яких складних обставин. Угу. Що включає? Вміння думати, вміння взаємодіяти з іншими, ну і відповідно заробляти, ну, на життя. Відповідно, якщо в тебе є ці передумови, ну, ти вмієш це робити, тобто ти швидко навчишся щось робити і зможеш заробляти собі на життя. Відповідно, всі ці професії – це, по суті, такі, якби, ну, орієнтири, але разом з тим вони впираються в якусь фундаментальну базу. І от школа не дає цієї бази, ну, в тому плані, що переказування книжок, там, ну, там, текстів якихось, чи полювання за увагу вчителя, який там має, там, хто там знає відповідь на таке питання? Я знаю. Воно нічого не вчить. Ну, тобто, воно не вчить тому, що, ну, якби, о тому, що німці хочуть вкласти в свою, якби, в свого громадянина, скажімо так, якого вони виховують. Тому можна сказати, що школа, ну, це забирає час в дітей, вони потім мусять це все доганяти, якщо їм пощастило з університетом, а якщо їм не пощастило, то поповнення лав безробітних, наприклад. У мене був досвід з якраз нашою грою, їздив, тестував, ну, як дослідник наших інструментів, їздив, тестував у в'язницю. Чи можна використовувати, от, наприклад, цей інструмент як спосіб ресоціалізації засуджених, mm-hmm. особливо людей, які там 15 років, 20 років перебувають за тюрмі. Тобто це про старших йдеться? Да. Mm-hmm. Але мови йде, що людину посадили, вона не була на волі, але за 20 років світ змінився просто радикально, вона виходить, вона його не впізнає, як mm-hmm. їй інтегруватися. Ось. І мені збирали групу якраз засуджених, ми з ними провели цю ігрову симуляцію, і поговорили якраз про те, що дійсно не вистачає розуміння, як там інтегруватися, все. Ну, але я дослідив для себе, що це взагалі середовище, в'язниця. Ну, щоб розуміти, мало хто контактує отак от. Чули, ну, там тюрма, сидить, ну, людина в тюрмі і все. Але потім я, ну, ще мав можливість в школі провести кілька ігор, і я зрозумів, що середовище в в'язниці набагато демократичніше. Бо в'язні за столом захищали свою територію, вони там не дозволяли, щоб хтось ліз там, комусь щось там розказував, як йому поводитись з грошима. А в школі цього не було. Угу. Там діти не розуміють, що таке взагалі приватний простір, як його захищати, там не можуть подати оцей, типу, це моє, ну, а
от в тюрмі це було, це було видно. Може, це вік має значення? Ні, мова йде, що типу насправді це дуже дві тоталітарних системи. В нас залишилися від Радянського Союзу. Просто ми собі не розуміємо. Ну це важко батькам порівняти з чимось іншим, бо якщо вони не були за кордоном, не бачили інших шкільних систем, що вони школа це насправді різновид. Ну, тюрми, де просто здали дітей на якийсь час, де вони за подзвінку це, мають бігати, там щось робити, виконувати якісь справи і просто не шкодити. От, і займати увагу, скажімо так, дітей. Тому якби, ну, в мене це якби, викликає опір. Мені пощастило. Я вчився в гімназії, де яка була експериментальна, де була можливість експериментувати з предметами, там, наприклад, латина 3 роки. Ніхто ж не питав там, типу, а на що йому ця латина 3 роки там? Чи історія мистецтва Західної Європи і України? Не виключено, що були такі батьки в вашому класі, в інших однокласниках. Чесно кажучи, ніхто не, ну, якби не ставив це питання, ну, можливо, там, в медичному. Медичному треба. Ну так от. От, але завжди ж хочеться знайти здається, якусь відповідь. Ні, просто, та, але просто школа має нас навчити думати, в принципі. Мені здається, ну от вона, здається, нас навчила непогано думати, за що вдячний. Так а як от, так походить? Ви ж вчилися все одно в такій самій школі. Ні. Ну, бачите, йому повезло. Мені пощастило. Йому пощастило зі школою, мені пощастило з вчителями. Угу. Наприклад, там от я завжди з теплотою згадую більшість своїх шкільних вчителів через те, що вони багато що йшли в супереч от там шкільній програмі. Зараз там для чого ви це вчите? Бо так пишеться в шкільній програмі. І все. А мені дозволяли, наприклад, там вчителька з зарубіжної літератури, вона мені дозволяла читати ті тексти, які я хотів. От, наприклад, там, а не ті, що були в шкільній програмі. Потім вона зрозуміла, в яку сферу мене тяне. Вона мені вже сама підбирала літературу, яку було б краще, щоб я почитав. І так, але може, між іншим, підкладала тексти з програми і загалом вийшло, що почитали. Ні. От, я непогано писав твори в школі, але для того, але писати твір, коли ти обмежений 45 хвилинами часу, ну це якось неприродньо. От. Тому вона знала, так, що я непогано пишу, тому я твори писав вдома. От, тому що от, бо треба... Мені часом дозволяли дописати на перерві на наступному уроці. От, ну, мені взагалі давали, мені треба було просто взяти з собою зошит і принести його на урок, коли вже буду наступний твір писати. Так. Ну, тому ідея така, щоб типу, ця колода все-таки опинилася в школі, щоб діти отримали доступ до чогось. Вона опинилася в батьків, щоб батьки теж побачили, що крім юриспруденції, філології, ну і ще зараз IT і програмування на часі, того, є ще щось. Що в картах є тільки ігри, ну що картами можна ще навчатися. Це ще напевно найскладніше відправити в школу цю гру буде саме через форму. А може і не найскладніше. А це якраз, ну, ні. З точки зору дітей це буде дуже просто, бо для дітей схоплять і відразу, я думаю. А це якраз перевірка, знаєте, на готовність сприймати щось нове. Тобто, якщо в школі це відберуть і сховають, бо це атата карти, то, скоріше за все, в цій школі, в цю школу краще своїх дітей не віддавати. Угу. Бо якщо вчитель розбереться, що це і для чого, і як це можна використовувати, то, ну, принаймні, дозволить хоча б там не на уроках, а може і на уроках, чому а ні? На... А чому, це якщо було, це... Я думаю, для дітей був би вау-ефект, от, якби бачите, вчитель прийшов і прийняв карти. Витягнув якраз, от, хотів згадати про біологію. Ось, наприклад, урок біології. А чому б там не зайнятися такою спеціальністю? От, виявляється, називається спеціаліст по відродженню відмерлих видів. Угу. Це ж можна цілий урок побудувати на тому, які види чому вимерли. І як це можна відродити? Які це несе небезпеки? Це можна і на біології, небезпеки, і історії, і навіть на географії згадати. Ну, власне, ми живемо в світі, де науки починають переплітатися вже настільки, що важко визначити, де межа, угу, до тої самої біології, географії і історії. От. І тут же ж питання не в тому, що, ну, а форма так, вона в якійсь мірі провокативна. Хоча ми в моєму шкільному дитинстві, ми карти рубалися постійно. Ми нас в себе, теж було, я не пам'ятаю, що рубаємося годину. От ми заходимо в себе в компанії час, угу, щоб особливо коли важкий день, там пограти в 45 хвилин. Тому що, ну, в дурня якось переключитися. Ну, просто це, навіть з точки зору відновлення організму, мозку, супер. Повертаючись до школи, хочу все-таки уточнити, бо, ну, дуже ви тут таких провокативних речей про школу сказали трошки. Ну, для багатьох людей, мені здається, це може бути саме провокативно. Про нову українську школу, чи якось ви її вивчали от з тої точки зору, про яку ви щойно говорили, ну, що загалом школа – це така система.
не сприяє розвитку. Зараз наговоримо, що більше всього провокативно. Ага, добре. Ну, якщо ви готові. Ми вивчали принципи нової української школи, і там я бачу там одну дуже велику проблему, пов'язану з тим, що, ну, наприклад, там 10 навичок, якими має володіти учень після того, як він закінчить нову українську школу. Ну, і, наприклад, одна з них там цифрова грамотність. І от мені було б цікаво перевірити усіх вчителів в країні, наприклад, вчителів там фізики, хімії, біології, який рівень їхньої цифрової грамотності? Ну, бо дистанційне навчання показало нам, що рівень цифрової грамотності всіх вчителів не дуже. От, тому мені цікаво, як учень може здобути навичку в школі, де більшість вчителів цією навичкою не володіє? Ну, хімію, фізику, вчителі хімії. Ні, вони ще до першого класу. Дивіться, там в переліку 10 навичок немає хімії і фізики. Є вміння співпрацювати, є володіння комунікативними навичками, є вміння, ну, те саме цифрові навички, є вміння, ну, розуміти складні системи і вміння вчитись, власне. Одна з навичок, це в 21 століття, вона вміння навчатися, швидко отримувати нові знання. Ось. Питання в тому, хто в сучасній школі з педагогів справді, і який відсоток, я впевнений, що такі педагоги є, але який відсоток педагогів володіє такими навичками? А є ще друге може питання. Вони ними не володіють, але вміють їх навчити. Розумієте, я вже включусь, бо, наприклад, я ще в принципі працюю в такій сфері, як фасилітація, де дуже велика увага приділяється дизайну процесу. От якщо ти хочеш щось отримати, ти маєш подивитися, як це буде здобуватися. Так от, треба просто дослідити, як, у який спосіб має здобутися там оця навичка. Ну, воно ж має бути якийсь спосіб. Напевно. Ну, наприклад, спосіб повторювання вірш, ну там вірш ти вивчив на пам'ять. І що воно вчить? Розвиває пам'ять. Ні, ну, наприклад, я вивчив вірш, треба на завтра вивчити. От я на завтра його вивчив, і на післязавтра я його вже забув. Мозку не треба пам'ятати цей вірш. Тим більше. Засмічує просто. Ну, якби. Особисто мене це обурює, як в 21 столітті. Чому? Хто це придумав? Чому це взагалі існує? Чому 300 тисяч учнів одного і того самого класу по всій країні в один той самий час вчать на пам'ять один той самий вірш, маючи доступ до всієї поезії всього світу будь-якою мовою? От, чому вони всі вчать один вірш? Так от, виходить, бо так написано в шкільній програмі. Але виходить, що ця вся програма, вся ця система, вона не життєздатна. Вона дуже складна і вона замучує вчителя, замучує учня, не дає батькам впевненості, що, ну, підвищує тривогу батьків, бо це все, вони ж бачать, що це все не працює на результат. І як наслідок, в принципі, з'являється велика кількість альтернативних шкіл як спосіб, ну, типу, все-таки формування якогось середовища, де все-таки будуть культивуватися здорові речі, ось, де діти будуть не готуватися до дорослого життя, а, в принципі, побути дітьми, трохи зрозуміти себе, що вони хочуть, що вони люблять. Якби попробувати там от мистецтво, ну, це так. Це, мені здається, якраз ринок показує, що типу святе місце пустим порожнім не буває, платоспроможна категорія населення все-таки з'являється, вона незадоволена, і з'являються альтернативні речі. Тому не вся школа погана, просто що державна за наші податки не справляється з своїми задачами. Ось, причому ми ці задачі вони сама ж собі про собою школа і ставить. Це не то, що суспільство ставить ці задачі. Є реформа, непогано написано ця нова українська школа. Все ж дуже добре там написано. Там немає нічого такого, проти чого треба протестувати. Ось. Але питання механізмів втілення його на сьогоднішній день в державній школі я не бачу. Ну, як? Вони є, але для цього треба, щоб якась критична маса педагогів, там, ну, керівників школи зрозуміли, що вони мають право відступати від звички. Чому урок 45 хвилин? Чому він не може бути цілий день, наприклад, одночасно вивчати історію України, всесвітню історію того самого періоду літературу, тому що, ну, воно ж не від, ну, воно це ж не завжди питання було про ці історичні періоди і вивчення. Ні, ну правильно. Школі, і чому це не вивчається один день, наприклад, одна тема відразу усіма цими педагогами разом з усіма учнями в якомусь вільному форматі? От. Ну, бо є програма, є навчальний рік. Знаєте, чому так не можна?
тому що є бухгалтер, який нараховує по табелю зарплату. Ну, так, зрештою, навіть цей спільний день праці, ну, якось все одно можна, напевно... Можна. В сенс в тому, що треба визнати, що деякі є процеси, які, ну, там, тобто якісь системи, які ніколи не спродукують бажаний результат. От не треба себе, якби, дурити. Для цього є організаційні антропологи. Тобто вони заходять в організацію, вивчають, якби, як вона влаштована, які там процеси і до чого вони призводять. Тобто, якщо ви виставите KPI перед організацію якийсь там, наприклад, кількість розкритих злочинів, і ви знаєте, що різко з'являться злочини. І ще будуть розкриватися. Так, і будуть людей садити, бо такий виставлений був KPI. Тобто той, хто дизайнує ту систему, може там воно і закладалося якісь там якісь речі, але коли ти, ну, типу, от просто декілька якихось параметрів виставиш не тих, вона сама самоорганізовується і починає працювати на той показник, який там був виставлений як головний. Цікаво. Ну, але зрештою, ну, не можна ж тільки в ігри гратися на уроках. Правда? Ну, все-таки навчатися треба. Зараз я хотіла б, щоб ви, можливо, поділилися з глядачами більш такими практичними речами. Де взяти гру одну і іншу? Як їх знайти? Як, ну, долучитися до процесу гри, в принципі? Бо я бачила, Світ громад ще є, ну, це онлайн-версія чи якось? Ну, онлайн-платформа, де якраз ми розміщуємо освітні курси. Ми, ну, завдяки епідемії нам теж довелося швидко адаптовуватись і, як це, відпрацьовувати свої навички, вміння швидко змінюватись, і особливо в умовах стресу і складних і життя в складних системах. Ось ми розробили формат такий онлайн плюс офлайн. Коли вчишся онлайн, але практикуєш офлайн, і якраз наші домашні завдання, в тому числі ось пов'язані з 54 професіями, логіка така, що маєш прочитати якийсь матеріал, з чимось ознайомитись, але основна задача – це щось зробити реальне, якусь дію. Наприклад, там у нас є курс «Я мер», який передбачає, що, наприклад, треба дослідити якусь сферу життя своєї громади, от, і відповісти. От. Тому все можна знайти в інтернеті, по запиту «Світ громад», крім нас нікого нема. От, спокійно можна знайти в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі. Це вже продається, це передзамовлення, вийде, колода карт вийде, скоріш за все, десь там січень, можливо, початок лютого, не пізніше. 22-го року. Так. Треба сказати, що це компанія зареєстрована в Луцьку. До речі. Але має проекти реалізовані в Молдові, там, в Грузії, там, якось в Швеції. В Швецію їздили. Ну, тобто, воно, ми пробували за кордоном, як воно нормально йде. Аналогів нема. Ну, принаймні, у цьому точно. І нагороди отримали. Тоді, повертаючись до Луцька, ви в Луцьку грали з луцькими депутатами цю гру? Ну, так, щоб спеціально з депутатами, щоб або були тільки депутати, то ні, але були люди, які стали депутатами і після гри, або під час, ну, були депутати, які теж грали в цю гру із Луцької міської ради. Але минулого тижня був турнір цілий, який організовував секретаріат Кабінету міністрів для фахівців, які відповідають за комунікацію з громадськістю в Києві. Був такий 4 години, була така на 11 столів ігрова симуляція, і якраз вивчався досвід цього інструменту як спосіб проводити такі консультації з стейкхолдерами, тому що, в принципі, після цього можна легше говорити про якісь складніші теми після гри. Так що одноголосно всі сказали, що формат люкс. В деяких громадах використовують Світ громад саме як це прелюдія перед, наприклад, сесіями стратегічного планування. Типу, розламати лід, зрозуміти, що да, ми хотілок багато, всі ми різні, кожен хоче своє, але ресурси обмежені, і нам треба домовитись, бо якщо не домовимося, то нічого не буде. От, відповідно, легше працювати. Тому з депутатами воно використовується, і в Луцьку теж кілька депутатів міської ради грали. Добре, ну, мені цікаво тепер от саме в цьому контексті. На найближчу сесію обов'язково вас запросимо, в першу чергу, як депутатку міської ради.
Окей, дякую. Але ви, як лучани, живучи в Луцьку. Тарас, не живе, я в Києві. Окей. То ви сьогодні випадково так стало? Та поїзд через 2 години, так що. Ага, ви встигаєте? Супер. Ну, Михайло, ви в Луцьку живете. У вас є відчуття, що ви в якісь сфери життєдіяльності міста потребують зіграти в цю гру? Ну, тобто, чиновники, які займаються? Ну, ви знаєте, за 6 років... Чи ви так не аналізуєте? За 6 років стільки сесій проведено, і в нас вже зібрано стільки матеріалу, що ми можемо не просто вже там гіпотезувати, ми впевнені, де воно точно працює. І воно працює не через наше бажання чи там уяву, а є дослідження, які робили там сторонні люди. Ми кожен рік робимо дослідження по тому, що відбулося. І зараз ми якраз от сьогодні домовились, що пора збирати вже ці історії змін, які були впливу, так, які були здійснені з допомогою чи за допомогою цього інструменту. От в Луцьку стартує, фактично вже 2 школи долучилися, 17 і 27. Ми розпочнемо з наступного року такі експериментальні лабораторії ігрового навчання, щоб старшокласники з допомогою ігрових, не тільки наших, з допомогою освітніх ігор полегшували собі роботу. Ми завжди жартуємо, що наші інструменти для лінивих, тому що багато що можна в ігровому форматі значно більше інформації передати тому самому вчителю. Тому нормальний лінивий вчитель бере ігри, проводить ігрові сесії і вже на цих прикладах розбирають предмет, і це спрощує в рази всю роботу. От ми хочемо, щоб з'явилися хоча б ці майданчики, де це практикується систематично для полегшення цього процесу навчання саме в контексті нової української школи і тих навичок, які необхідні людям в реальному житті, щоб бути там, ну, пафосно кажучи, успішними. А насправді, от мені подобається це, Тарас приніс це, от самозарадними. Тобто, щоб могли собі самозарадити в будь-якій ситуації. Ну так, але ви не відповіли. В Луцьку, з ким би ви найперше зіграли? З вчителями. З депутатами міської ради точно. Причому не раз. А може, там регулярно, треба ж, ну ось, ну, щоб, по-перше, може, це їм допоможе краще домовлятися. А, чекай, але ти ще є план зробити локалізацію все-таки під Луцьк? А, так, да, є в нас ідея, щоб була світ громад саме Луцьк, щоб були, як так можна сказати, місцевий культурний код вшитий в цей процес, щоб було веселіше. Ну, бо через РУМ можна розказувати, які тут є можливості, як лучанин може стати євангелістом міста, залучати сюди туристів, інвестиції, інвесторів, там, пишати своїм містом. Багато людей соромляться. Яку вагу має кожна гривня сплачених тобою податків? Тому то що... навіть розуміння того, що твої податки використовуються потім для формування там, тих же... Точно, оця лавочка, це ж за наші, так? Ну, так само, як та є зараз вимога до великого будівництва додати напис, що це за податки людей. Так, але це в контексті якраз розвитку громад дуже важливо ця локальна ідентичність, щоб ти розумів, що ти з Луцька, і тобі є про що розказати. І важливо розуміти, тому що ми насправді всі ж платимо податки. Тому що всі, хто би був не на якій роботі, кожен платить податки в місцевий бюджет, просто мало хто рахує скільки. Якщо б кожна людина мало сіла... хто розуміє, що він платить, да, платить там роботодавець, наприклад. Коли там бюджет голосується, оце перед цим треба, значить, декілька разів зіграти, щоб люди от відповідальніше стали. Серед голосували. Добре. Ну, насправді дуже цікаво. Я в першу чергу дякую вам, що ви прийшли сьогодні і розповіли про таку штуку, бо мені стало надзвичайно цікаво, і я з нетерпінням вже чекала можливості спробувати себе в цій грі, бо я зауважив те, що я на початку говорила, це був не скептицизм, це моє побоювання, що я не сприйму серйозно. Просто мені б хотілося, і я вірю, що це вийде. Але я хотіла б ще б одну з, ну, оскільки ви практикуючі антропологи, одна новина тижня, яка сколихнула так трошечки суспільство, про збільшення списку військовозобов'язаних професій для жінок. Ну, тобто, нас фактично зараз усі жінки можуть теоретично піти в армію з 22-го року. Як ви до цього ставитесь, ваше особисте? Ну, і чи в вашому оточенні які з'явилися думки з цього приводу? Ну, якщо була якась така вже дискусія з цього приводу. Ну, я думав над цим питанням. І в нас дискусія була. Я не знаю, що сказати, але я точно знаю, що 6 грудня, коли там святкували День Збройних Сил, так. Я дивився відео, яке випустили якраз Збройні Сили,
І там не було жодної жінки в цьому відео. Розумієте, я пам'ятаю попередні роки, коли видавали, ну, ці промо-відео з'являлися, жінки фігурували, і це для мене, мене тішило, тому що якби вони пішли в армію зараз, вони частина виходить з Збройних сил, і це якби ну, показується, визнається, а цього разу не було. Я нічого не писав в себе в Фейсбуці, ну що я напишу? Ну, типу, я просто зауважив, що я продивився декілька разів, і там в цьому відосіку не було жодної жінки. Ну, найперше, ви взагалі звернули на це увагу, що теж факт, ну, важливий факт. Бо багато людей могли б подивитися і не помітити, що щось не так. От, а відповідно, звідси, ну, якби ось так. Ну, відповідно, воно якось для мене... Ну, в цілому я так оцінюю, що останнім часом якось ця політика, вона не зрозуміла, ну, не пояснюється багато речей людям, що от воно так. Угу. Це щось там приймається, потім... Тобто треба нам тут сидіти і вгадувати, потім, типу, угу. Чого як, нам, як ми маємо до цього ставити? Звідки воно з'явилося там? І от оскільки воно не пояснюється, то спочатку так, типу, що це? Угу. Ну, чого? Що це за... Як воно з'явилося? Тому, але от це те, що я зауважив. От... Можу за себе сказати, що я думав над цим, ну, якби, в мене немає ні протесту, ні схвалення, тобто, ну, так, якось так нейтрально, через те, що немає пояснень, чому це відбулося. От, якщо потрібно більше військовозобов'язаних на випадок гарячих фаз, ну, гарячої фази війни, там, збільшення там, солдат, так, грубо кажучи, забезпечення солдат. От, то мені здається, коли тут танки будуть їздити, будуть воювати всі, і зобов'язані, і не зобов'язані. І жінки, і діти, і всі підряд, і пенсіонери. От, бо треба буде захищати свій дім. Я думаю, тут питання немає. Мене хвилює більше питання, ну, наприклад, тут питання навіть не в тому, чи жінки будуть, що вони стануть на облік. Питання в тому, що там через рік передбачаються штрафи, і мені здається, що це все перетвориться в черги, додаткову якусь істерію і, ну, нерви. Хіба що вони зроблять це можливість, там, не знаю, через смартфон легко зробити. Це було, ну, би правильно. Одного, ну, зараз говорять про те, що, можливо, буде якась можлива реєстрація онлайн, але з іншого боку, там же ж є медогляд, який ніхто, ну, не відміняє. Так, є Хелсі, можна ж пройти там. Ну, знаю за себе, точно знаю, що моя дружина стріляє краще, як я. При тому, що я вважав завжди, що я стріляю непогано, от, а вона стріляє ще краще, тому я спокійний. Чудово. А в оточенні у вас були якісь такі, ну, реакції за, проти? Ну, як хто на що дивиться? Тобто хтось одразу на штрафи дивиться. Там. Потім як це все буде адмініструватися? Як це все. Оце мені зараз треба кудись йти. Так. Ну, бо в соцмережах то питання, що феміністки довоювались, ну, тобто, довимагались. Ну, як, якісь таке зараз найбільше всіх. Це якраз через те, що не зрозуміли, ну, навіщо. Ну, от, навіщо це... Ну, так, пояснень так. Мало, дуже мало тому, пояснень від держави. А коли, ну, у нас в спеціальності ми вивчали, звідки з'являються чутки. Mm-hmm. Чутки з'являються там, де не вистачає офіційної інформації. Mm-hmm. От, тому зараз ми вправі видумувати все, що завгодно. Я вже бачив багато карикатур, бо є смішні. Ну, все нормально. Ще чергова тема для Стьоба. Ну, але бачиш, мене тут якраз в цей момент... якби суспільство завжди має до радикальних змін готувати. Тобто є інформаційний супровід будь-якого рішення. Нас вчили цього на нашій спеціальності. Інформаційне аналітичне забезпечення. Шкода, що на всіх спеціальностях цього не вчать. І, наприклад, там, але це, ну, типу, це якась неповага взагалі до людей, насправді. Тому що там проводиться ремонт. Приїхали, щось там розрили. Ну, постав паркан, напиши, ми така-то служба, робимо тут ремонт в зв'язку з тим, що тут там 30 років ніхто нічого не ремонтував, значить, з такого-то числа, по таке, будуть тут цей, просимо вибачення, от ходіть туди, ось, це дуже просто це зробити. Думаєте, це коли робити? Ми це зробимо, у вас вдома буде тепла вода, не будуть рватися труби, то люди ще пампушки з борщем би виносили тим робітникам, ну, їй Богу. Але це всюди, я це знаю, всюди, тотально. Це теж речі, які мене гризуть, тому що я теж розумію, деколи, що, ну, легко ж просто сказати людям, така-то річ зараз відбувається, просто потерпіть. А просто на принтері на А4 роздрукувати і приліпити. Так. Ну. Добре. Дякую вам, що ви сьогодні завітали. Дякую за вашу цікаву розповідь про все, про що ми сьогодні проговорили. Успіху вам у вашій справі. Сподіваємося вже найближчим часом зіграти в ці чудо-карти і подосліджувати професії 21 століття. Нашим глядачам я бажаю гарного вечора і особливо тим, хто сьогодні святкує вечір перед Різдвом. Гарних вихідних усім, адже вони досить такі святкові.
і наближається до нас багато ще свят, але ми з вами ще зустрінемося у цьому році, тому я не прощаюся до нового року, а побачимося в останній день 21-го. До зустрічі!